Завдяки доказовій базі Служби безпеки довічне ув'язнення отримав черговий зрадник, який воював проти українських захисників на Східному фронті. Засудженим є уродженець захопленого Алчевська, який у 2015 році приєднався до терористичної організації ЛНР. За даними контррозвідки, бойовик був командиром взводу начальника станції так званого взводу управління радіолокаційної розвідки 4-ї окремої мотострілецької бригади 2-го армійського корпусу Народної міліції ЛНР. Під його командуванням окупанти утримували бойові позиції на лінії розмежування в районі населених пунктів Жолобок та Новотошківське Сєвєродонецького району. Спочатку повномасштабного вторгнення Російської Федерації він добровільно вступив до окупаційного підрозділу «Призрак». Встановлено, що у червні 2022 року під час окупації міста Гірське Сєвєродонецького району він особисто підняв прапор Російської Федерації на адмінбудівлі військово-цивільної адміністрації. Наразі на підставі зібраних доказів суд визнав його винним за 2 статтями Кримінального кодексу України. За статтею 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та статтею 258 прим-3 – це участь у терористичній групі чи терористичній організації. Зрадник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Досудове розслідування проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.